Вже декілька місяців минуло, і з часу подібної зустрічі працівників державного підприємства, приладобудівного заводу «Райдуга» з міською владою, але ситуація зовсім не зрушила з мертвої точки. На жаль, головна дієва особа цього процесу – арбітражний керуючий Новосельцев – на зібрання не з'явився. Хоча й був повідомлений, запрошений заздалегідь. А саме до нього і було найбільше запитань. Тож, дещо прояснити ситуацію взялась заступник міського голови. Погодила нас 2 тижні тому назад. В обласну в облдержадміністрації засідання тимчасової комісії по погашенню заборгованості на сектор був присутній. Питань було задано йому дуже багато і мною, і керівництвом області. Ну, що вам сказати, що на будь-яке питання у нього є аргументована відповідь, але ж процедура тих питань, які ми задавали, вона трошки в нього затягнута. Тому що будь-яке питання все одно воно впирається в ліквідацію майна, який є на даний момент. То вони готували до обстеження, то вони визначали перелік майна ліквідаційної маси і так далі, і так далі. Тобто кожного разу була в нього якась зачепка, якою міг він оперувати для того, щоб сказати, що робота ведеться і погашення заборгованості буде. Таких загальних слів обіцянок колишні працівники «Райдуги» вже від пана Новосельцева наслухалися вдосталь. Але ж за цими юридичними термінами та процедурами він болю людського не бачить і навіть на телефонні дзвінки не відповідає, із розпачем стверджують люди. Прямих важелів впливу у міської влади на арбітражного керуючого немає. Можуть лише писати листи на управління юстиції з проханням перевірити діяльність Новосельцева як ліквідатора. На останнє таке звернення отримали відповідь, що він працює правомірно і згідно процедур. Але люди підозрюють, що вже й майно колишнього підприємства використовується іншими орендарями. І взагалі деяке з обладнання просто зникає. На що начальник податкової інспекції вніс свою пропозицію. У мене до вас прохання написати лист на начальника податкової. Скільки там написати? Ви писали нам? Не писали. Мені напишіть особисто лист, що ми хочемо взяти участь у інвентаризації об'єктів. Тобто ми завтра на Новосельцеву, як члени комісії... Ну, завтра збираються... І ми йому кажемо, що ми виходимо на інвентаризацію. Під час інвентаризації ми робимо і інвентаризацію, і разом з тими проходимо з вами і фіксуємо, чи використовують, чи не використовують. Якщо не використовують, якщо використовують, ми вже потім як фіксуємо це, і ми вже будемо Новосельцева просто-напросто як арбітражного керуючого через суд будемо... На зібранні були присутні депутати обласної ради. Один з них, а саме Олексій Давиденко, запропонував свою допомогу у пришвидшенні вирішення цього болючого питання. Як депутат обласної ради, я можу звернутися з депутатським запитом по вашому питанню в НАБУ. Тобто, я готовлю на чергову сесію обласної ради депутатський запит. Якщо більшість, половина депутатів підтримує мене, значить цей запит направляється на НАБУ. Нехай вони роблять перевірку повністю, по всім напрямкам. Розумієте? Тому що це державне підприємство. І держава має нести відповідальність. Відповідно, державні чиновники повинні нести відповідальність, а не міський голова, а не місцеві депутати. Тримає руку на пульсі цієї проблеми із невиплатою заробітної плати працівникам «Райдуги» депутат Верховної Ради, твердить юрист його громадської приймальні. Працювали на випрошення 8 вересня 2016 року з трибуни Верховної Ради України. Проголошені відповідні депутатські запити. Арбітражного керуючого. Відповідно, питання рахунок прийому для діяльності депутата, я думаю, що ми знімаємо. Від того, що ви не потрапили на прийом, я думаю, на рахунок цього в нашій будуть зустрічі і неодноразові. На те є команда, до якої відношуся я, на те є громадська приймання, яка щодня відкрита. Тож зустріч завершилася на тому, що вирішили інвентаризувати майно, що залишилося на території колишнього приладобудівного заводу «Райдуга». І в той же час чекати рішення міністерства щодо ліквідаційної маси, адже всі документи вже знаходяться саме там. За словами інвесторів, які також були на зустрічі, покупець на це майно вже є. Олена Ладунко, Євген Третяк, спеціально для агенції «Теленовин».